Нарешті прийшло натхнення, і рядки заяскрились словами, і рима знайшла своє місце, і довічні мотиви нірвани. Це про вас, ви молодці. Я вам дякую. Таким чином директор Малої академії наук Олександр Андрєєв відгукується про юних авторів, доробок яких увійшов до альманаху «На мольбертах днів». Усього їх 16 – учасників всеукраїнських конкурсів та олімпіад. Як-от юна поетеса Марта Нечаєва, котра наважилася на творчий експеримент. Коли дівчина покинула Рівне та вступила на психологію до Національного університету Шевченка, її творчість змінилася. До збірки увійшла її перша драматична п'єса. Це артхаусна драма, у якій задіяні двоє персонажів, і під час розвитку дії чоловік змінюється, ну, як в артхаусі, тобто пояснити я цього не можу, але усі бажаючі можуть прочитати це у альманасі. Вже втретє тут опублікували твори Ксенії Косюк. Дівчина вважає альманах вдалим початком для кар'єри на письменницькій ниві. За 10 років існування мольбертів деякі автори стали професійними журналістами та письменниками. Я відкрила для себе Малу академію наук і була дуже щаслива, тому що тут є дійсно ті люди, які розуміють молодих людей, які хочуть доторкнутися до цього мистецтва слова, які дійсно допомагали нам писати, створювати щось нове і намагалися зрозуміти нас. Обкладинка альманаху щоразу підкреслює тематику випуску. Цього разу на палітурці 10-го ювілейного числа зображено різнобарвну яскраву особу. В альманахах за усі 10 років автори дуже різні. За характером, за уподобаннями, за манерами, за поведінкою, за особливостями. Такі самі розмаїті їхні твори. Поезія, проза, публіцистика. Як у художника на мольбертах різні фарби, різні малюнки, так і в наших альманахах за 10 років вмістилися 147 різних особистостей. Протягом десятиліття в збірнику публікувалися юні таланти не лише з Рівненщини, а й Криму, Київщини та Слобожанщини. Упорядники порахували, якщо зібрати публікації докупи, отримаємо товстелезний фоліант на 2250 сторінок. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».